Привітання. Невеликий такий репортаж спеціально для Галини Васильівни. Итак, сегодня у нас 20... Какое сегодня число? Так. 24 снежня. Ага. Так, про пороховские активисты, так званые, насовали наймасштабнейшую акцию на Майдане сегодня, на Майдане Незалежности в центре Киева. Хотя мы там побыли ось с нашими стягами, пару там провокаций таких вот учинили, поговорили с теми, кто там типу за пороха. Ну, что сказать хочется про ту акцию, ну, блин. Ну тут це те саме, що як про покойника, або нічого, або щось хороше. Ну, щось хороше, самі розумієте, там казати не приходиться, тому просто помовчим і скажемо, що не та жорстко. Це повна же, побачите. Так, і ось, ну і ми тут зараз прийшли до своїх, як бачите, ось тут. Під Верховну Раду, це наші всі. Да, ось. Ми тут стоїмо зараз на сцені, перший раз на сцені, на цьому Майдані перший раз, бачите? Ось ми стоїмо тут. На сцені. На сцені, де кожен раз там приголошується там такі лозунги, де кожен раз виступає Саакашвілі. І ось тепер чекаємо дождю, потім ще щось зніму. Велике привітання вам, Галина Васильівна, від мене особисто. Ну, що сказати ще. До нових зустріч. Дякую.